Проведення заходів, в яких беруть участь понад 10 людей, заборонити. Роботу кінотеатрів, спортклубів, бібліотек, музеїв, парків, речових ринків та кафе і ресторанів призупинити. Працюватимуть лише продуктові, господарські та зоологічні магазини, аптеки та заправки. Таке рішення ухвалили на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки Кам'янського. Ми прекрасно всі з вами розуміємо, що основна задача, яка стоїть перед нами, і основний залог нерозпространення болезні коронавірусу – це, звісно ж, соблюдення правил карантину. Профілактичні заходи з протидії поширенню коронавірусної інфекції розпочалися в місті одразу після засідання надзвичайної комісії. Почали активно дезінфікувати зупинки громадського транспорту, дитячі, ігрові та спортивні майданчики. Використовують засіб, що застосовується при обеззаражуванні закладів охорони здоров'я, можливих осередків інфекційних та вірусних хвороб. До постанови Кабінету міністрів України про запобігання поширенню на території України коронавірусу відміняється курсування регіональних та приміських поїздів з 12 години 18 березня 2020 року. Таке повідомлення лунає на залізничному вокзалі кожні 5 хвилин. До оголошення додають і поради щодо особистої гігієни та як поводитися у громадських місцях в умовах карантину. Не придбати, а повернути квиток на потяг до Львова прийшла пані Олена. Жінка бронювала його на 25 березня. Планувала їхати на роботу до Німеччини. Втрати роботи не буде, бо фірма все одно якось відкоректує. Тільки що може віза втратиться, якщо німці, наприклад, не приймуть, що ця віза дійсна, ну, на скільки днів, на 3 місяці, то може просто втратити місяць чи там скільки цього часу. Аналогічна ситуація і на автовокзалі. Порожні платформи та зал очікування. Каси на замку. По всьому місту, на торгових точках та павільйонах попередження про карантин та особисту відповідальність підприємців у випадку недотримання правил. Є такі і на дверях м'ясного павільйону центрального ринку. Поряд плакат про дотримання гігієни. Лучша степень защиты, хочу вам сказать, потому что она предназначена на 50 часов безпрерывного ношения. І, відповідно, красний значок обратного клапана означає, що вона проти бактерій. Особливий режим роботи і в мережі Укрпошти. Якщо людей багато, своєї черги вони чекають біля відділення. Всередину пускають лише по двоє. Керівниця відділення каже, клієнти із розумінням поставилися до ситуації. Всім огромне спасибо. Ми просто не очікували, що люди будуть так розуміти ситуацію і так відноситися з уваженням до себе і до нас. Громадський транспорт Кам'янського працює у звичайному режимі. Контролюють лише кількість пасажирів. Організацію та станови організували роботу в онлайн-режимі. Консультують телефоном та листуються по електронці. Анастасія Васильєва, Альона Вєтрова, Андрій Кравцов, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».